Доброго дня, мої любі. Хоч і рідко знімаю відео зараз, на жаль, але є чим вас порадувати. Жовта інтрига або лімпопо. Ось така красунечка, квіточка воскова, яскрава, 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 з червоними сполохами. На два цвітоноси. Вартість 700 гривень. З гарними корінцями, посаджена в корі. На початку цвітіння вона ще яскравіша, є такі в неї рожеві щічки. Дуже гарний сорт, щедрий на цвітіння. Жовта інтрига або лімпопо. Ось це красунечка соговів'я. Є з варієгатним листям. Ось така краса. Навіть не знаю, що краще, чи квіточки, чи листячко. Теж дуже пишно квітуча. Мультифлора. На три цвітоноси. Вартість 600 гривень. І є ще ось такий варіант. Зараз покажу вам її окремо. Це теж соговів'я, але звичайним листочком. Ця вартістю 300 гривень. Та що з варігатним листям у 12-му горщику, ця в 7-му. Мультифлора завжди добре тримає цвітіння і щедро цвіте. Соговів'я. Саншоу, сонячний берег, три цвітоноси, вартість дуже гарна, 450 гривень, шикарними корінцями, ароматна, пахне в першій половині дня. А, до речі, у цієї красунечки, що я вам зараз знімаю, ось ще один цвітонос, четвертий. Мультифлорка завжди дуже любить цвісти. І ще є сонячний берег, метелик. Три цвітоноса, вартість 850 гривень. Всі квіточки метеликом, геть до одної. І ті, що новенькі, розцвітають, всі-всі метеликом. Кому дуже важливо, сорт пробитий на горщику. Гарнюня. Сонячний берег. І якщо вірно пам'ятаю, мукала. Два цвітоноси, вартість 300 гривень. В 7-му горщику корінці гарні. Багато хто її полюбляє за дуже пишне цвітіння. Це дійсно так. Red Leon, червоний лев. Ця ароматна. І як для мультифлори, квітка в неї велика. Квітка 6 см, червона. Дівчатка, хто хотів червону? Дійсно червона. Вона буде більшенька. Бо бачите, в 7-му горщику коріння шикарне. Благаю, дівчата, не пересаджуйте квітучі рослини. Вартість теж 300 гривень. Red Leon, червоний лев. Цей сорт не пам'ятаю. Яскраво-жовта, з червоними такими щічками. Внозничок. Гарна, дуже гарна. Восковичок. Теж два цвітоноса. Не пам'ятаю. Дівчатка, якщо хтось підкаже сорт, може я згадаю? Буду дуже рада, якщо напишете. На відео, на жаль, вона не виходить така яскрава, яка вона є на самому ділі. Яскраво-жовта, з червоними такими щічками і малина, яскрава малинова губа. Дуже гарна. І, дівчатка, хто дивиться на ютубі, якщо згадаю назву сорту, додам його в описі. Якщо згадаєте першими, пишіть в коментарях.
теж вартість 300 гривень. А ось цього красунчика давно у нас не було. Цього шито. Квіточка сантиметрів 7-6, як для мультифлори завелика. Воскова квіточка. Має дуже приємний аромат. А ось у цього екземплярчика тут квіточка навіть більша. Дуже гарний сорт. Вартість 450 гривень, два цвітоноси. Це міді. Великою рости вона не буде. Навіть взяла лінійку, поміряла. 7,5 см квітка. Ну, як для міді, це велика квітка. Дівчатка, кажу розмір квітки, бо деякі є дівчатка новенькі і не дуже знаються на розмірі квітки. І може хто хоче високу квітку, ця не висока квіточка, дуже гарна. Цього шита, два цвітоноси, 450 гривень. Ароматна, воскова. Дуже шкода, що колір оцієї квітки я не можу піймати. Вона чарівна, вона неймовірна. Це Азія Корал. Дівчата, цей сорт буває дуже рідко. Фото я виставляла в Вайбері, але чомусь не звернули на неї увагу. Вона жовто-помаранчевого кольору. На відео висвітлює колір, не можу впіймати. Квітка 11 см, вона неймовірна. Тим паче, що квітка воскова. Як ви її ще не помітили, я не знаю. Вона неймовірно гарна. Ну, може при цьому освітленні, ну хоч трошечки показати. Ні, вона дуже гарна, колір, на жаль, не можу впіймати. Азія Корал 450 гривень. Дуже гарна квіточка. Посаджена в корі. І сорт, до речі, пробитий. Квітка крупна. Ось іще одна крупноквіткова красуня. Квіточка 10,5 см. Сорт Гойя. Такі миленькі плямочки. Приємний колір. Гарні корінці. Посаджена в корі. Гойя. 450 гривень. Крупноквіткова. Сорт називається Ранкова серенада. Бігліп. Вартість 450 гривень. Дуже ніжна, дуже ніжна. Коріння. Ну, його тут настільки багато, що воно і знизу, і зверху. Ну, дуже чудовий екземпляр. Ранкова серенада. Папуга. Два цвітоноси, вартість 600 гривень. Яскравий красунчик з червоними сполохами. Два цвітоноси, посаджений в корі. З гарною кореневою. Папуга, два цвітоноси, 600 гривень. Якщо не помиляюся, сорт Валентина. Можу помилятися, дівчаточка. Чудовий бігліпчик. Дуже гарна губа. Два цвітоноси, вартість 650 гривень. Теж посаджений в корі. Схоже на Стріп Мелоді, але Стріп Мелоді міді, а це стандарт. Гарна квіточка. Дівчаточка, якщо я якусь літеру невірно вимовила, вибачайте, бо сказала Стріп і сама себе вже потім поправила. Страйп. Так, це у нас Меджикарт. Два цвітоноси. Магічне мистецтво. Хто не знає, то цей сорт, скажу, що може квітнути, ми знаємо сорт Diamond Sky, а є кам'яна троянда.
Так ось це в нього у батьках, ці два сорти. Може на одній квіточці один цвітонос бути такий, як Diamond Sky, а один може бути такий, як Кам'яна Троянда. Може одне цвітіння цвісти так, може друге цвітіння цвісти так. Це ну, як йому заманеться. Залежить від освітлення, від пори року. Навіть тут видно, бачите, ось тут верхня квіточка, в неї такі рожеві щічки. Тут їх поменше. Тут більше рисочок. Дуже цікавий сорт. Він не дарма називається магічне мистецтво. Буде дуже дивувати і радувати вас в вашій колекції. Гарний сорт. Два цвітоноси, 650 гривень, теж посаджений в корі. Сорт Равелла. Довгоквітучий сорт. Дуже довго тримає цвітіння, квіточка воскова. У цього екземплярчика ціна знижена. Вартість 2 цвітоноси не 650 гривень, 500, тому що тут є опік на листочку. Це єдина вада. Коренева шикарна. Ось дивіться, скільки ще розтинових корінців. Дуже гарний, дуже гарний. Коренева на 5 з плюсом. Равелла. Джоуріде. Це сорт для тих, хто любить крупноквіткові. Дуже гарна. Квітка 9,5 сантиметрів. Квітка дуже крупна. Взагалі у цього сорту квітка доходить до 11 сантиметрів. Сорт дуже гарний. Посаджена в корі з гарною кореневою. Сорт, здається, пробитий. Так, і сорт пробитий. Ну, цю квіточку поміряла 10 сантиметрів. Крупноквітковий Джоуріде. Вартість 450 гривень. Щось не можу зрозуміти. Висвітлює колір. Не знаю. Це Caribbean Dream. Карибська мрія. Квітка 9,5 сантиметрів. Яскрава, така гарна. Помаранчева, а зсередини фіолетово-рожева. Дуже гарна. Крупноквіткова. Як завжди кажу, що камера колір не передає. Каскад. Вартість 500 гривень. Дуже гарна. Карибська мрія. Коронева. Тут ще багато-багато-багато бутонів. Ось така зсередина, як ліхтарик. Гарна-гарна. І ось ще один смаколик. Обожнюю цей сорт. Caribbean Dream. Ой, Caribbean Dream. Венеціанський карнавал. Дуже гарний сорт. Два цвітоноси, 650 гривень. Початок цвітіння. Дівчата, вона чарівна. Як ніжна зефірка. Неймовірно гарна. Обожнюю такі ніжні квіточки. Венеціанський карнавал. Посаджена в корі. Гарні корінці. Ще безліч-безліч бутонів. Дівчаточка, нагадую, що у нас є фітосвітильники, є рожеві, є білі. У рожевих ось такі подовжувачі є в комплектації, вони входять. Рожеві йдуть дорожчі. У білих таких немає підвісів. Вони йдуть окремо. Ось такі тут дві підвіски металеві, 250 гривень, якщо їх купувати окремо. Нагадую, що у нас є живий мох, грунти. Є субстрат пінії 3 літра. Та кора, що ручної нарізки, зараз трошечки затримка, перебої з поставками. Дуже великі замовлення зараз не робимо, але є в наявності квіточки, тому, будь ласочка, чекаю вас в приватних повідомленнях. Приходьте до нас. Щодо підлітків, вся інформація в вайбері або в приватних повідомленнях. Всім гарного перегляду. Чекаю вас в приватних повідомленнях.
На все добре, гарного дня.